працювали сьогодні по піхоті противника. Були влучання, засіли вони в будинку, відпрацювали вдало. Недавно знищили тюльпана мінометна самоходного. Працювали, знайшли їхню, де базувалося 3-2-23, Урал з БК, туди відпрацьовували, там такий в них міні, такий район зосередження був. А так, в основному, працюємо по піхоті. Якщо порівняти з старим зразком, це мобільність. Тобто, коли більш такий ґрунт твердий, пересувається вона набагато краще, так як в неї краща ходова частина. Вона маневреніша і вона швидша. Більший спектр боєприпасів, тому що так як ми на старішому зразку, ми працювали тільки осколково-фугасними або освітлювальними. Тут є дуже різний вид боєприпасів. Касетні є, є дистанційне мінування, осколково-фугасні, тобто старого зразка норвезькі, тобто дуже набагато більший спектр.